Долинські рятувальники провели бесіду з любителями зимової риболовлі на міському озері міста Долина. Як себе поводити на тонкому льоді? Нагадали їм заходи безпеки на льоду. Саме перше, коли виходити на лід, потрібно подивитися, чи є, немає якоїсь стежки, де ходили люди. Якщо йдете на лід, то товщина льоду не повинна бути менше, як 15-20 см, щоб не провалитися. Лід може бути неміцним біля стоку води, наприклад, в озеро впадає річка або якийсь струмок. Крихкий також поблизу кущів, де є кучугури снігу і у місцях, де водорослі вмерзли в лід. Обминайте ділянки, покриті товстими прошарками снігу. Під снігом лід завжди тонкий. Тонкий лід і там, де б'ють ключі, де швидкий плив або струмок впадає в річку. Особливо обережно спускайтеся з берегу. Лід може бути нещільно з'їздуватися із сушою. Можливі тріщини під льодом, може бути повітря. Візьміть з собою палицю для того, щоб перевірити міцність льоду. Якщо після першого удару палицею на льоді з'явиться вода, тоді лід дуже не є безпечний. Причому перші кроки треба робити, не відриваючи підошви від льоду. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. Інакше вам доведеться з'ясовувати, наскільки добре ви запам'ятали і засвоїли цю пораду. Рятувальники Долинщини звертаються до всіх мешканців краю. Будьте обережні та не виходьте на тонку кригу. В разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101.